Вітаю, ти на каналі порталу Smartphone.ua. Це відео анонс смартфону QTL WP33 Pro. Потужна штука, у якої дуже потужний динамік, акумулятор і взагалі цей смартфон захищений по колу. Лише для тебе відкриваю секрет. Новинка з'явиться в продажу з 8 січня і буде коштувати від $239.99, а перші покупці отримують подарунки. Далі розповідаю про всі характеристики цього смартфону, які знаю на даний момент. Я впевнений, вони тебе зацікавлять. Тож, поїхали. І починаю з динаміку. Його потужність 5 Вт, гучність до 136 дБ, а це більше, ніж у смартфону. Можете побачити цифри перед собою. Він дуже гучний і створює об'ємне звучання. Таке собі 8D, ну це по заяві виробника. Діаметр динаміка 36 мм, і це все впаковано в корпус, який захищений по IP68, IP69K та Military Standard 810H. Тобто з ним можна пірнати під воду і там знімати, наприклад, на камеру. Ось така от бандура. Не дуже важка. Вага близько 0,5 кг, бо батарея 22 тисячі мАч, зарядка 33 Вт. Є реверсивна зарядка 18 Вт, тож зможете швидко підзаряджати інші гаджети, ті ж самі айфони. Смартфон може протриматись до 3 місяців в режимі очікування. Можна 20 годин грати на ньому або 30 годин дивитися відео. Тож зможете використовувати його по максимуму, навіть якщо наступна зустріч з розеткою буде дуже нескоро. Щодо процесора, то в QTL WP33 Pro Dimensity 6100 Plus від MediaTek. І це на додачу до 8 ГБ оперативної пам'яті, яку віртуально можна збільшити ще на 16, плюс 256 ГБ вмонтованої пам'яті, а цього достатньо. Але можете додати і картку пам'яті, бо тут можна або дві сімки, або сімку та картку пам'яті. Щодо екрану, діагональ 6,6 дюйма, захист Gorilla Glass 5, Full HD+, роздільна здатність, IPS-матриця. Згодиться для всього, на ньому приємно і відео дивитися, і грати. Але WP33 Pro цікавий не лише динаміком, великою батареєю та захищеним корпусом. Камери у нього також топ. Основна 64 мегапікселі від Sony, щоб ти міг класні фото знімати та 4К відео записувати. Але є й додаткова 20-мегапіксельна камера, яка дозволяє знімати вночі. Для цього на корпусі додали додаткові інфрачервоні діоди. Третьою камерою виступає 2-мегапіксельна макрокамера, ну і є фронталка на 32 мегапікселі. Ну і вже ж в такому смартфоні є NFC, 4 модулі навігації, сканер відбитка пальців, можливість розпізнавання по лицю, ну і все це працює на Android 13. А коштувати буде, нагадаю, від $239.99, але якщо поспішиш і вже зараз покладеш смартфон в корзину. Лінк, де це можна зробити, в описі до відео. Це офіційний магазин бренду. Тож, все буде гарантовано чітко та вчасно, а ціна тебе приємно здивує. Якщо виникли питання по QTL WP33 Pro, задавай в коментарях, спробую відповісти. Ну а з тобою був Андрій та портал Smartphone.ua. До зустрічі!